Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про один із принципів освіти. А зокрема, це неполітичність і непідкупність без використання адміністративного ресурсу в освітній галузі. Зокрема, одним із принципів освіти в Україні є її незалежність від політичних партій, громадських і релігійних організацій. У зв'язку з цим, в рамках громадського руху за чесні вибори, наголошуємо на недопущенні залучення учасників освітнього процесу до участі в акціях і закладах окремих політичних партій. Та поширення у закладах освіти партійної та виборчої агітації, що вкрай важливо, відповідно до статті 31 закону України про освіту, політичні партії, об'єднання, їх члени, депутати, кандидати в депутати не мають права проводити свою діяльність в закладах освіти, зокрема, створювати власні осередки чи будь-який інший спосіб втручатися в їхню освітню діяльність у закладах освіти забороняється перш за все. Зберігання, розміщення, розповсюдження реклами, плакатів, подарунків, стендів, листівок, аудіо чи відеоматеріалів інших матеріальних чи нематеріальних об'єктів, крім підручників, які містять найменування чи символіку політичних партій, об'єднань, громадських чи благодійних організацій, назву та символіку яких е, співзвучні з назвами та символікою політичних партій або об'єднань, е, зображення прізвища, імена. Побатькові осіб, які є членами чи засновниками політичних партій або об'єднань, громадських чи благодійних організацій, назви чи символіка яких співзвучні з назвами та символіками політичних партій, зображення прізвища імена та по побатькові по виборних осіб та осіб, уповноважених на виконання функцій державного та місцевого самоврядування. Керівництво закладів освіти забороняється. Залучати працівників закладів освіти до участі в заходах, організованих політичними партіями або об'єднаннями, політичними рухами, зокрема, це стосується так званого в використання адмінресурсу директорів шкіл або управління освіти Статтею 57 виборчого кодексу України встановлено обмеження щодо ведення передвиборчої агітації а зокрема. Кандидатам та на відповідних виборах, які займають посади, у тому числі в державних, комунальних підприємствах, закладах, установах організаціях, забороняється залучати до передвиборчої агітації або використовувати для будь-якої роботи пов'язаної з проведенням передвиборчої агітації підлеглих їх осіб. Службовий транспорт, зв'язок, устаткування, приміщення, інші об'єкти та ресурси за місцем роботи, а також використовувати службові чи виробничі наради. Збори колективу для проведення передвиборчої агітації, що не часто, але все ж таки трапляється. Забороняється розміщення агітаційних матеріалів та політичної реклами на будинках і в приміщеннях органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій державної та комунальної власності, відповідно до статті 19 виборчого кодексу України особи винні у порушенні законодавства про вибори, виборчих прав. Виборців, кандидатів партій організацій партій суб'єктів виборчого процесу притягаються до кримінальної адміністративної або іншої відповідальності встановленому законом порядку, зокрема, адміністративна відповідальність у вигляді штрафу передбачена статтею 212 кодексу про адміністративні правопорушення, порушення порядку проведення передвиборчої агітації. Стаття 212 -10 кодексу про адміністративні правопорушення. Порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації, та інші розділом 5 кримінального кодексу України передбачено відповідальність за кримінальні правопорушення проти виборчих прав людини і громадянина, в тому числі кримінальну відповідальність, яка може бути застосована до чинних посадових осіб, міських голів або інших посадових. Осіб органів державної влади та місцевого самоврядування за порушення законодавства та залучення до передвиборчої агітації керівників або колективи освітніх закладів. Ми, в свою чергу, як громадська організація, яка слідкує за ходом передвиборчої агітації передвиборчої гонки, закликаємо всіх не брати участі в таких заходах. І так само оминати їх в разі того, якщо ви знаєте або зафіксували такі правопорушення у освітніх закладах або в закладах органів місцевого самоврядування, однозначно телефонуйте до нас на гарячу лінію і повідомляйте про даний факт. А також звертайтеся до правоохоронних органів. Доброго дня! Продовжуємо нашу серію виборчих брифінгів. Головною тенденцією минулого тижня, як, власне кажучи, у цієї кампанії, стала активна участь у виборах президента Зеленського ще раніше, і за часів кучми, і за часів Кравчука, і навіть Ющенка чи Януковича, президенти намагалися. Якось приховати свою участь у тих чи інших виборчих кампаніях, чи парламентських, чи місцевих виборах, пояснюючи це, наприклад, що вони працюють чи агітували неробочий час або вихідний день, і так далі. Зараз подорожуючою країною. Президент Зеленський активно агітує за представників своєї партії, а вони в свою чергу використовують символіку, яка була під час президентських і під час парламентських виборів. Тепер про ситуацію в регіонах. Представник нашого Херсонського середку повідомив, що вчора. В Херсонському адмінсуді о 10-й годині відбулося судове засідання за подавом кандидата в депутати генічеї міської ради Юрія Юріна до Генічівської ТВК про визнання незаконною постанови про реєстрацію кандидатами в депутати слуг народу. Перед історія така: 23.53, тобто пізно ввечері. 24 вересня в приміщення ТВК прийшли кандидат на голову громади Віктор Плохушко і представник партії Юліан Лучко. Спалахнула суперечка, і Плохушко, не дивлячись на його презентування президентом Зеленським як представника слуг народу, подав документи як самовисуванець. В інтернеті, до речі, є відео, як абсолютно здоровий лучко виходить, виходить з приміщення ТВК і не подав ніяких документів. Наступного дня. Відбулось засідання ТВК, на якому Лучко заявляє, що жодного доручення нікому не пред'являв. Через два дні, 26 вересня, в ТВК приїжджає вже інший представник слуг народу і подає списки кандидатів. Голова ТВК, який є креатурою цієї ж партії, всупереч виборчому кодексу, приймає списки до розгляду. 28 вересня ТВК двічі голосувала за реєстрацію слуг народу і. Обидва рази не вистачило голосів. Але голова ТВК засідання не закрив, переніс його на наступний день, тоді підвезли членів комісії, яких не було напередодні, і з третього разу протягли це рішення. Ну і зареєстрували списки. Мотивація рішення озвучена головою, ну, особливо. Нібито є електорат слуг народу, які живуть тільки можливістю віддати їм свій голос. І якщо їх цього позбавити, то вони дуже будуть ображені. А Юлі... Юліан Лучко захворів, і навіть є довідка. Інакше кажучи, відбулося пряме порушення закону. До суду приїхав голова ТВК, представник слуг народу і адвокат, який в суді представився адвокатом відповідача, який надає безкоштовну правову допомогу. Адвокат це Черкашин Юрій Олексійович, старший радник юстиції, який до минулого року обіймав посаду заступника прокурора Дніпропетровщини. Тепер статистика порушень. Всього впродовж доби до поліції надійшло 116 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушенням виборчого законодавства. Найбільше повідомлень зафіксовано в таких областях: Одеський 19, Дніпропетровський та Київський по 14, Донецький 11, у місті Києві 9, Чернівецький 7, Івано-Франківський 5, Кіровоградський та Миколаївський по 3. Вінницький, Рівненський, Тернопільський та Чернігівський по два, Закарпатський, Львівський, Харківський, Херсонський, Черкаський по одному. Всього з 5 вересня зареєстровано 2393 заяви та повідомлення про події вони стосувалися 789 порушення порядку ведення агітації. 496 порушення виготовлення або розповсюдження агітаційних матеріалів, які не містять відомості про установу, що здійснили друк. 165 порушення обмежень ведення агітації, 158 порушення порядку розміщення агітації, 130 підкупу виборців, 86 псування агітаційних матеріалів, 74 порушення порядку ведення реєстрів виборців. Добрый день, дорогие друзья. Я Юрий Козлов, голова Изюмского местного видокремного подраздела СтопКоррупция. На местных выборах 2020 в городе Изюме Харьковской области я буду баллотироваться на посаду кандидата Изюмского местного головы. А если правильно говорить, на посаду головы Изюмского ОТГ. Что хочу сказать. Значит, выборы эти, по мнению специалистов, самые непредсказуемые, самые сложные. Мы вступили в выборчу кампанию, не имея, по сути, полной законодательной базы. Только с начала октября этого года были узгоджены все, все законодательные нормы, и мы уже приступили к агитационной и предвыборной работе. На сегодняшний день в городе Изюме сформировано серьезная команда, которая работает со мной как э, с будущим миским головою. Люди собраны профессиональные, очень много у нас экономистов, людей с опытом работы, общественные деятели, эксперты. Что хочу сказать по нарушениям. По нашему мнению, к большому сожалению, э, местная власть под руководством изюмского миского головы, начало с самого начала нарушать нормы предвыборной борьбы. Весь город был завешен плакатами с символикой партии «Слуга народа», с портретами, которые представляют органы местного самовыгрывания и в качестве будущего кандидата, как они надеются, на посаду местного головы Марченко. Мы это все прослеживаем, мы делали ряд запросов, как в ТВК. ТВК на наши заявления не отреагировала. Мы направляем сейчас целый ряд документов в органы прокуратуры, в органы э, полиции. Кроме этого, при регистрации партии «Слуга народа», по нашему мнению, было допущено целый ряд нарушений, как процессуальных, так и именно и по персоналиям. Партию «Слуга народа» в городе Изюме зарегистрировали, имея в составе этой партии человека, который мало того, что находится в составе другой партии, но еще является головой партийного осередка. На все эти нарушения я, как кандидат на посаду изюмского миского головы, реагирую. Мы даем правовую и юридическую оценку этим нарушениям. Стараемся, чтобы в городе Изюме, Харьковской области, выборы прошли четко с додержанием норм чинного законодавства. Будем надеяться, что честными и правдивыми. Со своей стороны хочу сказать жителям города Изюма, что обладая профессиональными навыками, обладая навыками управленца, обладая двумя высшими образованиями, я готов, Взять на себя ответственность за дальнейшее развитие города, за решение тех задач и проблем, которые будет перед нами ставить наша изюмская громада.